Друзі, усім привіт! Ради вітати вас на своєму каналі. На сьогоднішнє відео мене наштовхнула моя глядачка. Вона запитала мене під одним із моїх останніх відео, чи даю я курім йодинол. От я їй відповів, що даю, а потім вирішив зняти відео, тому що вже не, не перший раз мене запитують. Хоча в деяких відео я в моїх ранішніх розповідав, що я даю. От, але люди запитують, і я так вирішив, чому б не зробити на цю тему відео. Я думаю, лише лінивий не зробив відео про Єдинол, але ну, ви запитуєте, тому я також його зроблю. До речі, можливо, ви помітили, коли я знімав останнє відео про кальцій, от уже в кінці, коли я знімав курей на сідалі. От я помітив, що деякі мої курочки так покручують головою. От е, ну, петька, ви знаєте, крутить головою постійно. У мене навіть є відео на цю тему, але от курочки, е, я помітив, що вони просто намагаються звільнити ніздрі від слизу. Тобто трішечки якась у них простуда, ну закралася, скажімо так. Нічого серйозного нема, як ви можете бачити, ніяких. Хрипів, ніяких таких е, виділень е, якогось такого нехарактерного характеру немає. От тому е, я вирішив ще їх і пропоїти йодинолом. Я, до речі, його про нього забув, моя глядачка нагадала. От, е, я думаю, що багато так, бійки, 5, Петю. Розбороняй. Ну от, що, що, що вам потрібно, куре? Я думаю, багато хто з вас чув про таке, можливо, навіть користується. От, по-перше, хочу сказати, що у мене цей юдинол ветеринарний, але він продається і в звичайній людській аптеці. Яка вже між ними різниця, чесно кажучи, я не знаю. От, але якщо наприклад у вас немає там в селі ветеринарної аптеки, а є людська, то запитайте скоріш за все, йодинол у них. Є, отже, що таке йодинол? Йодинол, он, як бачите, написано антисептичний препарат. Він діє на грампозитивні, грамнегативні бактерії. Також я бачив інформацію, що як для профілактики коксидіозу в курчат ним можна пропоювати птицю. До речі, я не буду розказувати про курчат, бройлерів, індиків. Я не маю такої. Скажімо так, інформації, тому що я е, ну, не давав. Цій птиці, тому це питання не до мене. А от для звичайних дорослих курей несучок я даю йодинол. До речі, е дуже давно мені порадила в одній ветеринарній аптеці продавчиня. Його от до речі, вона сказала, що вона вирощує бройлерів, от без пропойки антибіотиками, тобто на йодинолі. Е одразу хочу сказати, що я до цього відношусь трішки скептично, тому що, ну, по-перше, бройлери утримуються, ну Принаймні, я так думаю, в більш-менш стерильному приміщенні. Тобто вони не гуляють на вулиці. От по-друге, вони харчуються лише покупним комбікормом, в якому вже є кокцидіостатик. Тому тут, ну, стверджувати, що сам йодинол підтримує їх здоров'я, ну я не можу. Але от вона мені його порадила. І з тих пір я періодично ним користуюся. Також його рекомендують. От, як я зараз буду давати своїм курім для профілактики і лікування респіраторних захворювань. Знову ж таки, якщо це вже явна хвороба і ну, в такій тяжкій формі, не думаю, що єдинол поможе. От, а от як профілактика, чому б? І ні, це повторюсь. Це препарат ветеринарний, тобто це ніякі ненародні не народні там способи методи. От якщо він не дієвий, значить питання до. Виробників нас тоді просто обманюють. Сказати з власного досвіду, що він вилікував мені курей, я не можу, тому що, знову ж таки, таких не було якихось у мене випадків, коли доводилося лікувати курей йоденолом. Для профілактики так дають. Трішки зачхали, може, десь підхрипують у кого куре, утрачу. Ну, Також ще його радять для. Профілактики і лікування шлунково-кишкових різних інфекцій, до речі, його можна використовувати і зовнішньо, тобто ним навіть можна промивати очі, от при опіках, при різних гнійних ранах. Можна робити компрес. От зараз я маю на увазі, звичайно, не лише курей, а і е, тут, до речі, от е, намалювані свині, корови. От я бачив інформацію, що йденол можна давати також і кроликам для профілактики кокцидіозу, але тут нічого стверджувати не буду. Своїм я принаймні поки що його не давав. От, друзі, тому, е, до речі, е, чому ще його так всі рекламують і рекомендують, він досить дешевий. Я зараз не буду казати, Я не пам'ятаю, але от 200 мл ну щось він коштував я, близько 30 гривень. От щось таке. От. Тому для профілактики ми любимо, от хто займається птицею, я в тому числі ми любимо для профілактики щось подавати. Нам здається, що щось завжди з ними не так. До речі, протипоказань немає ніяких. От. Тобто можна вживати яйця, м'ясо. От від таких курей, значить, йодинол не містить ніяких антибіотиків, от і різних, скажімо так, там не знаю, гормонів і тому подібного. Тобто він абсолютно безпечний. Отже, друзі, переходимо до дозування. На цій пляшечці, ну тут зараз дрібненько написано, погано видно, але на рахунок курей якось так, ну. Внятно, скажімо так, я дозування не знайшов. Я пошукав інформацію в інтернеті, і от що я знайшов. Якщо ви хочете використовувати йодинол з лікувальною метою, ну, ну, скажімо так, от як зараз у моїх. Тобто курей я бачу, що трішечки, трішечки якась застуда є, от, то я їм подаю, значить, 3 мл на один літр води 7 днів. Після того, наприклад, якщо ви бачите, що ну, все налагодилося, звичайно, не потрібно продовжувати. Якщо ще якісь трішки такі залишкові є якісь признаки хвороби, то потім зменшуєте дозу 1 мл на 1 літр і ще даєте 7 днів. Тобто, отак, 3 мл на 1 літр 7 днів. От, і потім 1 мл на 1 літр ще 7 днів. Якщо у вас багато курей, от і ви, наприклад, там будете розводити на відро, то щоб вам було простіше 30 мл, а це 2 столові ложки приблизно на 10 літрів води. От так от. Якщо ви хочете просто з профілактичною метою, от у ваших курей візуально все нормально, але от ви ну, от, хочете просто просто хочеться вам, то я б радив 3 мл на літр води. Але два рази на тиждень, На протязі місяця. Ось так. От. Тут, тобто, друзі, все просто у мене в аптечці завжди він є. От я ж кажу, мені порадили, не знаю, вже декілька років тому, і я ним користуюся. Але знову ж таки, на мою суб'єктивну думку, звичайно, як е, е, лікувальний засіб для таких, скажімо, вже важких захворювань. От... Е, ну, він не годиться, тобто це зрозуміло. Якби все так було просто, то ядинолом ну, би лікувалося багато різних захворювань. От, до речі, хочу ще сказати, я впевнений, будуть запитання, чи можна давати звичайний йод. Ну от який от ми використовуємо, от коричневий, називаємо його так, для курей. Я не знаю хто як, я б не радив цього робити. Він призначений для зовнішнього застосування, тобто, звичайно, зовнішньо можна ним обробляти якісь там рани і так далі. А от у воду я б не радив цього робити. От. Е ще, до речі, йодинов називають синій йод. От. Це для тих, можливо, хто ніколи не бачив. от Я вам зараз покажу. Отак от от це виглядає. Але, до речі, не переживайте, він зараз е розчиниться і вода буде прозорою. от, Тобто, отак, от, друзі. І от я буду таким от розчином пропоювати своїх курей. Ось таке, от, друзі, сьогодні відео. Будь ласка, діліться в коментарях, чи користуєтесь ви йодинолом, Якщо користуєтесь, які дози ви даєте? Можливо, у вас є історії, як ви вилікували е, своїх курей, ну, качок, індиків от, е, за допомогою нього. Мені буде дуже цікаво от, е, почитати. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, відео вам сподобалось, і до нових зустрічей!